смерть ворогам! Стань голосом полонених, поверніть героїв живими. З такими гаслами що два тижні виходять черкащани на акції на підтримку військовополонених. Близько сотні черкасців вкотре нагадали про тих, хто в полоні. Дехто чекає рідну людину з полону, декому із присутніх довелося пережити втрату. До акції долучилася активна молодь. Водії гучно підтримали учасників акції сигналами. Родини полонених закликають долучатися до їхніх заходів. Сьогодні у нас молодь подолучалася, дітки, які своїм піднесеним настроєм прямо і нас тримають тут на теж заполонених, і це надихає. І хочеться, щоб мешканці міста бачили, що навіть такі маленькі дітки долучаються до боротьби за полонених.